У вівторок, 27 грудня, в Україні очікується погіршення погоди. Зокрема, дощитиме, подекуди буде мокрий сніг та здійматиметься сильний вітер. Про це попередила синоптик Наталка Діденко. За її словами, дощ та мокрий сніг охоплять більшість нашої території. Погода завтра буде некомфортною. Бо до опадів приєднається ручкий, часом сильний вітер. Обережно, попередила вона. За даними синоптика, максимальна температура повітря в більшості областей становитиме плюс 3, плюс 9 градусів. На північному сході та сході свіжіше – плюс 1, плюс 3. За прогнозом Наталки Діденко, у Києві опади розпочнуться вже сьогодні ввечері. Піде мокрий сніг, а завтра у столиці йтиме переважно дощ. Вітер очікується рвучкий до сильного, зазначила синоптик. За її даними, температура повітря найближчої ночі у столиці очікується близько мінус 1 нуля, а завтра в день близько плюс 5 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.